я рахую, що добре билася, хоч і суперниці були важчі за мене, але здобула друге місце, билася з суперниками із Тайпею, із Бразилії і Венгрії, програла пару балів бразильянці, але я рахую, що я виграла, тому що я рахую, що це моя власна перемога над собою, що я здобула дві перемоги і втретє чуть-чуть не хватило в фіналі, але тренер мною пишається, я також.